На 7,5 тисяч авто, за версією Олександра Вілкула, полегшила транзитний потік через місто вже побудована перша черга південного обходу. Протяженість другої черги обходу 6,9 кілометрів нової дороги і 1,2 кілометра – це реконструкція моста. Тобто всього більше 8 кілометрів. Значить, общая стоимость, которая сегодня планируется, это около 600 миллионов гривен на этот год. Именно о такой цифре мы договорились и на встрече с премьер-министром Украины Николаем Яновичем Азаровым. Перша черга об'їзної обійшлася нам з вами у 810 мільйонів гривень і склала 18 кілометрів. За двічі меншу відстань заплатимо лише на чверть менше. Начало на Запорозькій дорозі. Пересекаем аэропортовскую дорогу, доходим до черты города, это 5,8 километра. Дальше идем уже до развязки на выход на Южный мост, это еще 1,1 километра по городской черте. Власне, за офіційною інформацією облдержадміністрації, при будівництві цієї частини роблять ставку на використання можливостей Південного мосту, що, як сказав губернатор, не завантажений авторухом. З'їзд з нього, до речі, вже будували минулого року паралельно з першою чергою. Тоді зробили дві опори для естакади, що йтиме понад заводами. Тоді й губернатор, і мер запевняли – проєктна документація готова, бери і будуй. Але на нараді Олександр Вілкул доручив затвердити проєкт другої частини південного обходу Інституту Дніпро-Дніпродор. Вочевидь, з'явились корективи. Дві транспортних розв'язки в разных уровнях. Это пересечение Запорожской дороги и пересечение Аэропортовской дороги. Но вот Аэропортовская показана, вот в разных уровнях пересекаем вот такой тип развязки. И появилось уже в процессе проектирования, добавляются еще путепроводы для пропуска сельхозтехники, потому что трасса, в принципе, разрезала поля. 5 газопроводів, 14 ліній електропередач, 28 кабелів і 8 водоводів будуть перенесені для будівництва наступних 6 кілометрів об'їзної. Як саме це втілити, придумати має також Дніпродіпродор. Владі ж залишилось вирішити, де брати ґрунт для підсипання, бурити кар'єри чи деінде. Нова ідея влади – з'єднати вже побудовані 18 кілометрів з Дніпропетровською дорогою. Радіальну дорогу, яка з'єднить першу чергу об'їзної, та 12 кілометрів. Съезд Сурско-Литовского с городской магистралью, улица Героя Сталинграда. Это тот вопрос, который мы с вами, Иван Иванович, обсуждали, для того, чтобы сделать еще один въезд в город Днепропетровск. В дальнейшем объездная дорога должна служить не только для объезда города Днепропетровска, но и иметь возможность нескольких въездов в город Днепропетровск для того, чтобы разгрузить такие узкие места, как, например, проспект Петровского. Другу чергу планують здати в експлуатацію вже у жовтні. Сумнівів, що це відбудеться, майже не маємо і до розпалу робіт. Адже провал будівництва другої черги південного обходу може стати провалом владної партії на парламентських виборах у Дніпропетровській області. Марійка Алексевич, Олександр Вернігоров, новини 9 каналу.